Дозвольте мені виконати почесну місію. І від імені голови райдержадміністрації Олександра Правосуда, народного депутата Сергія Валентирова, від колективу редакції «Слово трудівника», від отих сміливців, які люблять здоровий спосіб життя, сповідують його і пропагують серед нас, привітати вас з Днем Перемоги і передати вам символічну частину вогню запаленого біля підніжжя стели загиблим землякам.